Кавун – класифікація, різноманітність. Кавун – це однорічна рослина родини гарбузові – кукурбітасія, яка належить до виду кавун звичайний – Citrullus lanatus. Існує три головних типи кавунів. Кавун з солодким якушем, кавун для консервації і кавун з гірким м'якушем, що вирощується в Африці задля його багатого олією насіння. Запилення. Кавун – однодомна рослина, тобто на одній і тій же рослині є і чоловічі, і жіночі квітки. Його квітки цвітуть лише один день. У жіночих квіток зав'яз знаходиться під квіткою. Насправді це міні-кавун, який розвинеться після запилення. Чоловічі квіти розташовані в кінці довгих стебел. Кавун може бути самозапильним, тобто жіноча квітка може бути запліднена пилком чоловічої квітки тієї ж рослини. Проте перехресне запліднення між різними рослинами переважає. Саме комахи, зокрема бджоли, запилюють квітки кавуна. Всі сорти кавуна схрещуються один з одним, включаючи дикі. Але вони не схрещуються з огірком, гарбузом або динею. Щоб уникнути небажаного схрещування, два сорти кавуна мають бути розділені дистанцією в 1 кілометр між ними. Ця відстань може бути зменшена до 400 метрів. За наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живоплід. Існує декілька способів отримання насіння різних сортів кавуна, що вирощуються поруч в саду. Перший метод полягає в тому, щоб повністю укрити сорт під протимоскітною сіткою і встановити там вулик з бджолами. Другий метод – це укриття двох сортів під двома різними протимоскітними сітками і поперемінне відкриття-закриття сіток через день. Дозвольте диким комахам виконувати свою роботу. Виробництво насіння в даному випадку буде менше, оскільки деякі квіти не будуть запилені. Третій спосіб – вручну запилювати квіти. Процес трохи складніший, ніж для гарбуза і кабачків. Адже квіти кавуна набагато менші. І важко визначити квіти, які відкриються наступного дня. Коефіцієнт запліднення шляхом ручного запилення складає від 50 до 75%. Всякий раз, коли запилення не відбувається, квітка в'яне. Ці три методи детально описані в модулях про техніки механічної ізоляції та ручне запилення в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку кавуна. Вирощування насіннєвої рослини кавуна таке ж, як і кавуна, призначеного для вжитку.
Оскільки кавуни родом з Африки, їм потрібно тепло, щоб вирости і дозріти. Для кращої генетичної різноманітності рекомендується вирощувати не менше 6 насіннєвих рослин. Ідеальним було б виростити хоча б дюжину рослин. Дуже ретельно добирайте насіннєві рослини, залежно від їх характеристик, таких як скороспілість, кількість плодів, смак і вміст цукру. Також перевірте їх стійкість до хвороб. Залишайте рослини, які добре розвивались, та позбавляйтеся від хворих плодів. Ступінь дозрівання насіння кавуна легко визначити, оскільки вона відповідає моменту, коли плід дозрів і готовий до вживання. Видалення, сортування і зберігання насіння. Щоб зібрати насіння, кавун розріжте, покрайте його на шматки і видаліть насіння ножем. Якщо неподалік є діти, вони прекрасно знають, як витягувати насіння. Потім промийте насіння водою. Щоб видалити стерильне порожнє насіння, помістіть його в місткість з водою. Родюче насіння опаде на дно місткості, а порожнє залишиться на поверхні. Залиште насіння досушитися в затінку. Якщо ваш ніготь не залишає на насінині жодних слідів, це ознака, що насіння вже сухе. Завжди кладіть в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що інколи напис на торбинці може стертися. Покладіть насіння на кілька днів в морозильну камеру, щоб позбутися паразитів. Насіння кавуна має схожість в середньому 5 років і може зберігати схожість до 10 років. Цю здатність можна подовжити шляхом зберігання насіння в морозильній камері.